Ну просто он сказал, что это прям ТЦКшник, откуда он знает, а вдруг это типа, ну, а вдруг это пленник обычного гражданского. Выходил с него военный. Ты видела? Ну да. Ну, я уже вам сказал, что чем мы конкретно занимаемся, да, на расценке, допустим, там, машин и зданий. Тоже примерно сказал. Одного дня я наткнувся на дуже цікаву вакансію, в якій предлагали легкі гроші за дуже короткий час. Могла б і я отак, здавалось би, легенько заробити $2000, а потім не менш легенько опинитися за ґратами. Так, про що ми? Шукаєте підробіток? Хочете легких і швидких грошей? А як щодо підпалити військове авто? Ну чи зрадити країну? Якщо всі відповіді на питання так, вітаю, ви потенційний агент російських спецслужб. У вас буде свій власний куратор, який телефонуватиме і писатиме вам щодня, даючи все нові й нові завдання та обіцяючи золоті гори. Щоправда, ця дружба швидко закінчиться, вас тупо використають, кинуть на бабки і спокійно спостерігатимуть, як вас пакує Служба безпеки України. Зате заробіток швидкий. Окей, а тепер серйозно. Ми не могли не звернути увагу на зростаючу кількість новин про підпали військових авто. Ви їх теж бачили, я певна. Бо таких випадків за останні півроку стало вже дуже багато. Дніпро, Київ, Одеса, Львів, Рівне, Харків. Географія підпалів дуже широка. Читаєш ті новини і думаєш, йой, це ж, мабуть, якесь таємне вороже підпілля працює. Партизани партизанять, мобілізації системно протидіють. І знаєте, ворог дійсно хоче, щоб ми так думали. Хоче, щоб частина з нас боялася організованих груп російських ДРГ в Україні, а друга частина вважала, що тут розгортається організований спротив ТЦК. Ну і ще це ж робота на міжнародну аудиторію. Мовляв, подивіться, що у них відбувається. Нічого подібного, немає ніякого підпілля, немає ніяких партизанів. Є російські куратори, яким важливі лише картинка і медійність. Є телеграм-канали для вербування, є жадібна до легких грошей частина співвітчизників і є невідворотність покарання. Все. Ми розібралися в історії з підпалами, отримали чимало ексклюзивних матеріалів від Служби безпеки, поговорили з одним з таких підпалювачів, почитали переписки кураторів і виконавців. Коротше, ґрунтовно підійшли до аналізу. І тепер хочемо про все це розповісти вам. О, точно, забула привітатися. Вітаю, я Ксенія, це Bihus.info, і сьогодні говоримо про те, хто замовляє підпали авто військових, як це відбувається, скільки обіцяють заплатити, як шукають виконавців і що загрожує паліям, крім дуже зіпсованої карми і особистої пательні в пеклі. Буде гаряче, не перемикайтесь. І не забувайте підписатись на наш канал, бо в нас тут ще чимало цікавого. Ця історія почалася з того, що наприкінці весни у Києві виникли труднощі із викликом таксі. Чому? Бо таксистів суттєво поменшало. Один водій розповів, що чоловіки бояться виходити з дому, бо всіх скрізь мобілізують штурмувати посадки. І згадав телеграм-канал «Повістки». Ми зацікавились і знайшли кілька тематичних пабліків. Нас вразило, що там по 200-250 тисяч підписників. Щодня раз на кілька годин там публікують адреси, де нібито помітили співробітників ТЦК або сам факт видачі повісток. При цьому використовують кодування – оливки, кабачки, баклажани, хмари. Так там називають військових і поліцейських. Все це виглядає доволі смішно і сумно водночас. Та ми вирішили перевірити, чи дійсно у нас на вулицях ТЦК всіх пакують у буси. Ми кілька тижнів катались по різних точках столиці та побачили, що інформація не зовсім відповідає дійсності. Адміни цих каналів не перевіряючи публікують все поспіль. Тож який тоді сенс в цих групах? Ну, звісно, крім створення штучної паніки навколо нібито примусової мобілізації. А справа от у чому. Окрім переліку адрес та коментарів, від яких хочеться часом зібрати валізку і полетіти на Марс, там можна знайти дещо ще. А саме рекламу та пропозиції допомоги виїхати за кордон чоловікам, оформити білий квиток, заробити гроші за побиття представника ТЦК чи спалення військового автомобіля. Так, вам не почулося. Саме в коментарях у чатах повісток ми знайшли повідомлення та бота, де пропонують такий заробіток. Ребята,
Предлагаем работать против ТЦК. Мы представляем всеукраинскую акцию протеста против ТЦК. Мы практикуем радикальные методы борьбы с произволом со стороны ТЦК. Наша команда состоит из единомышленников, которые хотят что-то поменять в нашей Украине. Оплата от 120 тисяч гривень за одно выполнене задання. Наша група краків, що складається з українців, які проживають в Польщі, шукає впевнених в собі людей, які не бояться зупинити свавілля ТЦКшних псів. Один пес – $5000. Одна машина псов – $2000. Одно здание, где сидят псы, желательно комната с компьютерами, $2000. Цікавий збіг. Поки ми досліджували пабліки, до нашої редакції звернувся чоловік, якому навіть телефонували із пропозицією добре заробити. Він одразу відмовив, але нав'язливого співрозмовника це не зупинило. Как вы относитесь к тому, что ТЦК насильно затаскивает людей в буси? І отут розмова перейшла на інший рівень. Тож наш підписник вирішив підіграти і погодився перевести її в месенджер. Так, спокійно. Все це для того, щоб розкрутити співрозмовника і здати його СБУ. У нас ребята там занимаются на всей территории Украины, там периодически делают вещи, получают за это деньги, то есть оплата у нас в любой валюте, то есть там криптовалюта, не знаю, на любую банковскую карту, вообще, то есть как угодно. Работа считается выполненной тогда, то есть вы подходите, там, не знаю, обливаете машину там зеленого цвета или с крестом, желательно с крестом черную, обливаете там бензином, там чем вам угодно, поджигаете, то есть все это снимаете на видео, присылаете на видео, работа считается выполненной, все, в течение там 50 минут переводятся деньги, машина $2000 там. Чоловік із яскравим акцентом з болот, який ніяк не представився, надсилав голосові повідомлення, де розповідав про умови роботи. Окрім авто, ще пропонував за вищу оплату підпалити будівлю ТЦК. Якщо ви отримали таку пропозицію або маєте інформацію про замовників чи виконавців злочину, одразу повідомляйте в СБУ. Це можна зробити через чат-бот Stop Russian War Bot або через гарячу лінію СБУ. Інформація одразу передається на опрацювання, вона є конфіденційною і буде ретельно перевірена. Очевидно, що подібні пропозиції підзаробити – це російське ІПСО, правда ж? Ніхто на це не поведеться. Правда ж? У Дніпрі затримали групу підлітків, які за вказівкою російського ФСБ мали підпалити автівки працівників ТЦК. У Києві жінка з 14-річним сином за завданням росіян підпалили 2 військові автівки. Підлітків за підпал авто військових на завдання ФСБ. У Києві затримано диверсантів. Мовлення диверсанти отримували на авто військовою речовиною релейну та батарейну шафу. Послуги зловмисника отримали $200 США, які розділили між марки Nissan Navara легкозаймистою рідиною, які на замовлення ФСБ вчинили серію підпалів авто Сил оборони. Так, масштаби цього дійсно вражають. Сумно визнавати, але ця робота таки знайшла своїх людей в Україні. Виконавці – це здебільшого люди, на яких легко тиснути психологічно. Неповнолітні, наркозалежні, колишні підсудні чи безпринципові громадяни, які опинились у фінансовій скруті. Таку роботу вони знаходять зазвичай у Телеграмі. Починається все з простих завдань. Сфотографувати якийсь будинок, пошукати інформацію у відкритих джерелах про якусь людину, розклеїти листівки чи намалювати графіті дискредитуючого характеру. Після виконаних 2-3 простих доручень наступні завдання ускладнюються та оплата зростає. Наприклад, далі пропонують вже підпалити авто. На початках це відбувається достатньо таке лояльне спілкування, тобто жодним чином не вказують на те, що це якесь вороже чи підривне завдання. Акцентують увагу на те, що це просто заробіток, який ні до чого не зобов'язує виконавця. Після декількох дрібних доручень, у випадку, якщо особа намагається дати задню, починається жорсткий тиск. Починається шантаж, погрози, що відбудеться злив органам або правопорядку, або Службі безпеці. І таким чином, по суті, людину ставлять на розтяжку, що з одного боку він має можливість отримувати легкі кошти, а з іншого боку страх бути притягнутим до відповідальності в Україні за тяжкі та особливо тяжкі злочини, такі як теракт або диверсія. Це Олександр, працівник СБУ. СБУ разом з правоохоронцями спеціалізуються на цій тематиці та ледь не щотижня затримують паліїв. Тож як відбувається процес вербування, знає з першоджерел. Після того, як виконавець все ж таки погоджується під
тиском і погрозами з боку куратора на подальші дії, йому ставляться більш конкретне і більш складне завдання, і йому чітко дають зрозуміти, що це саме завдання, яке він повинен виконати на шкоду Україні. І фактично таким чином відбувається додаткове закріплення співпраці. Коли виконавець чітко усвідомлює, що він вчинив злочин, тяжкий злочин. І, по суті, після цього людина максимально підконтрольна і готова на вчинення будь-яких завдань російських кураторів. Отже, перший етап вербування працює на емоційному рівні. На зв'язок виходить людина, так званий куратор, яка психологічно тебе обробляє та створює ілюзію дружби. І все відбувається настільки тонко, що це справді важко помітити. Ну а далі процес вже неможливо зупинити. Зрештою, куратор виявляється співробітником ФСБ чи ГРУ, який наче загортає жертву у своє павутиння. Таким чином починається робота на ворога під час війни. Тобто, вуаля, і ти агент. Погана новина. Це дійсно працює. І так ворог створює власну агентурну мережу серед нашого населення. У деяких випадках завдання можуть відрізнятися. Після простих задач і підпалів, далі, на думку СБУ, може бути замовне вбивство. Але є і хороша новина. У більшості випадків наші служби безпеки та правоохоронці вистежують і оперативно затримують зрадників-злочинців. Усі особи, які підпалювали автомобілі військовослужбовців, встановлені і затримані СБУ та Нацполіцією. Наголошую, абсолютно всі. Палії хотіли заробити грошей, але заробили собі лише тюремні сроки. Немає жодного випадку, де б ми не знайшли виконавця, тому покарання за ці злочини є невідворотнім. І це повинні добре розуміти потенційні шукачі легкої наживи, які готові вчиняти підпали на замовлення росіян. А тепер давайте до практики. Із дозволу слідчих СБУ ми отримали багато матеріалів по 2 справах, що стосуються підпалів на замовлення. Тож можемо в деталях розказати, як працюють росіяни, на що ведуться наші громадяни, як відбувається комунікація, які саме завдання ставляться і як все це виглядає. Так, в нас достатньо фото, відео та аудіо. Ну а ще в нас є інтерв'ю з тим, хто вже попрацював на ворога. Тож, з чого ж почати? Одного дня я наткнувся на дуже цікаву вакансію, в якій предлагали легкі гроші за дуже короткий час. Я написав цьому чоловіку, та потім через деякий час він мені відповів, що потрібно буде зробити підпал авто або підпал ТЦК. Я поміркував, посидів, спочатку нічого йому не відповідав. Потім пройшло декілька годин, і він мені написав, ну що? Я кажу, розкажи мені підробніше. Це 16-річний, давайте назвемо його Павло. У пошуках підробітку в перервах між навчанням у школі він знайшов собі в Телеграмі незабутніх пригод, спалив 2 військових авто, заробив $2000, назбирав яскравих спогадів і судимість. Це якщо коротко, але ж нам цікаві деталі. Він мені сказав, що можеш йти на розвідку, шукати машини. Це були машини з чорними номерами, з військовою розкраскою хакі або крестами. Я пройшовся, знайшов таку машину. Потім він мені надав деякий інструктаж по легкозамістій рідині, її потрібно придбати, та сірники. І він сказав, що можеш йти підпалювати. Коли я стояв около тої машини, в мене, звісно, були дуже великі сумніви та страх і колебання. Але в цей час я був з ним на дзвінку, ми розмовляли. Та він казав, що все нормально буде, ніхто тебе не знайде, взагалі красавчиком будеш, та все це нічого не значить, що мене не знайдуть. Мабуть, він мене переубедив, то я взяв легкозамислу рідину, розлив її у пространство між капотом та лобовим склом та підпалив. Відбіжав на метрів 10-15, засняв йому відео того, як палає автомобіль, та втік звідси. Ось так і згоріла перша машина. За пару годин Паші скинули на криптогаманець першу $1000. Хлопцю було страшно, але куратор був весь час з ним на зв'язку та всіляко підтримував, щоб переконати. Він говорив, що всім пофіг буде на ці машини, за ними не стежать, тебе ніхто не спіймає, і ніхто тебе навіть шукати не буде. Що все буде дуже легко.
Мабуть, був якийсь психологічний тиск, коли я вже стою біля машини і з ним на дзвінку розмовляю з ним в реальному часі. Тобто загалом твоя мотивація була яка? Тримати гроші? Легкі гроші, так. Так, все буде легко, ага. Пашу саме цією підтримкою переконали в безкарності за злочин. Пам'ятаєте старий мультик про Мауглі? Момент, де удав Ка гіпнотизує мавпочок перед тим, як жерти. Він їх заспокоює, а вони роблять один крок до нього, потім ще і ще. От десь так і виглядає вербовка. І це лише зайвий раз підтверджує те, що за всім цим стоять не просто борці з мобілізацією, а спеціально підготовлені агенти спецслужб. Російських спецслужб. Вони використовують професійні психологічні прийоми, створюючи ілюзію дружби і небайдужості, за допомогою чого і впливають на жертв. Привет, как дела у тебя? Ну чё у тебя настрой какой-то хреновый, что-то ты вообще заднюю подсдал, что ты боишься? Ты разговаривай со мной, не переживай, как бы мысли свои высказывай, что тебя устраивает, что не устраивает, что не нравится там, и так далее. Поэтому давай я тебя слушаю, расскажи мне, может там тебе сумму как-то накинуть за работу, что вообще, в чем проблема, расскажи мне. Зацініть рівень. От справді схоже на те, що на зв'язку людина, яка дійсно переживає. Власне, так і Паша повірив новому другу, що все пройде легко і всім буде байдуже. І отут дуже цікаво, чи розумів Паша, що співпрацює з ворогом. Я догадався, що це буде хтось російськомовний. Він казав, що він живе десь в ЄС, але він живе в Росії зараз. І я питав, навіщо це робити, але він нічого толком не казав. Казав, що нам дають гроші, ми шукаємо людей, та вони палять. Ну ти ж якось усвідомлював, навіщо це робити? Ну, усвідомлював. Які твої думки були, навіщо це? Мабуть, зробити щось дуже погане з Україною. Резонанс зробити. Він хотів, щоб це було в новинах. О, так! Інформаційний галас – це дуже в стилі російської пропаганди. Як от було перед самітом миру у Швейцарії. За даними наших співрозмовників зі спецслужб, за подібну провокацію російські куратори прям в істериці були готові платити у декілька разів більше за стандартний прайс. Навіть у розмовах із Пашею йшлося про фальсифікацію. Блять, ищи проще цель, вот такую как УАЗик. Включи голову, нам нужен внутренний ажиотаж, нам не обязательно искать машину ЗСУ реальную. Вот как ты делаешь, ты молодец. То есть взял какую-нибудь тачку, блядь, я не знаю, номера черные на нее поставил или перекрасил нахуй их. Въебал туда ЗСУ, блядь, или какой-нибудь трезубец нахуйчил с жопой. Прямо охуенное место выбрал и все. У тебя 1,5 баксов. Работай, ищи цели, мы работаем. Пока волна идет, работай. Паша. До нього куратор зайшов одразу з козирів, без легких попередніх завдань. Пропонував навіть підпалити будівлю ТЦК за $3000. Але Паша каже, що відмовився, бо злякався. А от машини палити – інша справа. Тож друге завдання Паша отримав вже наступного дня. Алгоритм той самий – спалив машину і того ж вечора отримав другу $1000. Вранці куратор попросив його сходити на розвідку і сфотографувати спалене авто. От там пригоди та заробітки малого палія і закінчилися, адже на нього вже чекали правоохоронці. Ти міг відмовитися, в принципі, так, від завдань? Вони тебе не змушували, тобі просто запропонували друге завдання? Від першого і другого так я міг відмовитись, але потім після другого підпалу, коли мене вже спіймали, там все таке, він почав якось шантажувати, мабуть. Сказав, що здасть в СБУ, там, в правоохоронні органи, якщо я не підпалю третю машину. Це найепічніша частина про здачу в СБУ. Апелюючи компроматом від попередніх підпалів, куратори отримують людину на гачку і продовжують роздавати завдання. Жертва боїться бути покараною, тому співпрацює далі. Так і не встиг Паша витратити свої легко зароблені гроші. Далі малолітній шукач пригод продовжував діалог з куратором вже під контролем наших спецслужб. Завдяки цій співпраці, оперативним діям і трохи магії, СБУ змогли ідентифікувати росіянина, який роздавав завдання. Як ми вже казали, одне з великих напрямків роботи росіян – це вербування української молоді та створення агентурної мережі. От як, наприклад, куратор нашого Паші спочатку цікавився ним, набився в друзі, а коли хлопець почав відмовлятися від наступних підпалів, то після шантажу і методу кнута вирішив повернутися до пряника і знову включив роль дружбана. Так Паша отримав більш легке і турботливе завдання – набирати команду паліїв свого віку.
Основная цель – это вербовки других людей. Вот если найдешь исполнителя, я тебе за него буду платить деньги. 500 баксов я тебе буду давать точно за исполнителя. Тебе надо подумать, как тебе охватить категорию граждан твоего возраста примерно. Плюс-минус, не старше. Там еще есть перспектива. Ты в Украине находишься, тебе по территории как бы более удобно шевелиться в плане поиска людей, чем мне, например. Штірліц, це провал. Нащо ж ти так палишся, коли прямо кажеш, що не в Україні? Ну вже б хоч вигадав щось, ну агов. Та й загалом ідея набору людей не оригінальна. Викупити телеграм-канали і шукати там жертв. Так і Паші запропонували стати адміном в одній з груп. Мы сделаем бота, и нам первое... Сейчас вот я покупаю чат один, я сейчас скину его. И нам нужно будет с тобой как-то подумать, вместе созвониться и поразмыслить, как нам распиарить само движение среди молодежи. А поскольку ты такого возраста нужного нам, то тебе это будет, в принципе, твои идеи будут максимально продуктивными. А от далі куратор каже цікаві речі. Він прямо заявляє, що вони вміють вербувати і знають, як це все працює. Тобто, якби це дійсно були небайдужі громадяни, які просто борються з ТЦК, то виглядало все б інакше. Спалив машину, зробив вигляд опору мобілізації і гуляй. Але ж ні, тут все набагато глибше і серйозніше. Самый верный способ втягивать кого-то или создание групп каких-либо – это не в удаленном плане, потому что как втягивать удаленно, мы знаем. И у нас работает целая группа людей, а результат не такой хороший. Потому что удаленно с человеком достаточно сложно договориться. Очень много ебанет, очень много боятся. Другое дело, когда это происходит физически. Ну і власне ось так виглядає дружня турбота від коріша на іншому кінці месенджера. Жертву не відпустимо, піклуємось про всіх, переживаємо, все буде добре. Грубо говоря, как это может выглядеть? Чтобы тебе, допустим, не предлагать идти машину какую-то жечь кому-то, чтобы себя под удар не ставить. Ты можешь кому-то сказать, что ты увидел в Телеграме вот такую вот группу, которая занимается вот по этому направлению. Что реально работает, что реально все окей. И даешь ссылку, грубо говоря. И к тебе, по сути, никаких вопросов. Ну да, в Телеграме, вот я увидел, поделился. Ну, как бы мы этот шанс не допускаем даже к задержанию кого-либо. Ох, який турботливий у Паші друг на Росії. Нічого не скажеш. І так, цей недодруг виявився представником російських спецслужб. А от які висновки загалом ти зробив? Не шукати якісь легкі гроші. В телеграм-каналі чогось нормального такого не знайдете. Потім не підпалювати автомобілі, не підпалювати здання ТЦК, не співпрацювати з ворогом. І краще вчитися, а не займатися чимось таким. Бо нічим хорошим таке не закінчиться. Більше спілкуйтесь зі своїми батьками, бо вони підскажуть вам. Це дуже важливо. Тут міг бути якийсь хеппі-енд, але ні. Паша вчинив злочин і не має машини часу, щоб передумати палити автівки. Та навіть співпраця з правоохоронцями і неповноліття не врятують його від покарання за скоєне. Але тут хочемо зазначити, що українці значно частіше звертаються до СБУ після пропозицій підзаробити на співпраці з росіянами, ніж реально йдуть на злочин. І це дуже допомагає нашим спецслужбам протистояти ворогу. Часто росіяни не знають, що намагаються вербувати вже завербованих нашими українців. І це така собі гра шпигунів виходить. Тож наступна історія варта голлівудського сценарію для драйвового бойовичка. А перед цим підпишіться на наш телеграм. Там нема порад, як швидко заробити, але так ви точно не пропустите нових відео і цікавих апдейтів по наших фігурантах. Ну а ще традиційно ставте лайк і поширюйте цей матеріал. Це ваш дуже простий внесок у прокачку свідомості співгромадян. Друга історія про те, як наші спецслужби ввели в гру свого агента. Створили йому легенду і через знову ж таки телеграм-канали вийшли на зв'язок із куратором з болот. Одразу зауважу, розслідування ще триває, тому всі імена головних дійових осіб змінені. Почнемо з легенди. Якщо коротко, то жив-був такий собі Валера. Валера без особливих моральних принципів шукав способу уникнути мобілізації та заробити грошей. Він з Києва, працює в таксі. До нього почали приходити ТЦКшники, а Валера воювати не хотів. Тож пішов у Телеграм, де познайомився з Олегом.
Олег – той самий куратор з болот. Він всіляко підтримує Валеру, турботливо питає про справи, здоров'я, стосунки, обіцяє, що зможе порішати з його мобілізацією і пропонує підзаробити – спалити авто військових. Валера довго сумнівається, але бажання заробити перемагає сумніви і страх. Олег знайомить його з Машею, яка вже в темі і має допомогти. Вечір, квартира, ліхтар. Валера і Маша готують запальну суміш, якою планують спалити автомобіль. Мне как-то странновато, финик. Но он говорит, просто он сказал, что это прям ТЦКшник, откуда он знает, а вдруг это типа, а вдруг это финик обычного гражданского. Выходил с него военный. Ты видела? Ну да. А у него желтые номера, да? На На фине? фине белые. Белые? Белые. И причем какие-то западенские. Интересно, как он пробил, что это ТЦКшник. Цікаво, що Валера і Маша не зовсім впевнені, що авто належить працівнику ТЦК. Але ж так сказав Олег. Возьми кофту какую-то, черную. Возьми какие-то педали. Я взял, нашел педали тоже какие-то. Я говорил, что это тоже важно, чтобы потом скинуть, выкинуть. Там уже можно было бы идти ложить. Уже 10. Уже? Ну, уже начало 11. Пока, оно разгорится, это уже час будет. Час ночи. А он тебе говорил именно снять, что оно, когда оно горит, или когда я буду, типа... Оно воспламеняется. Поки парочка готує суміш, на зв'язок виходить Олег і роздає додаткові інструкції. Вам главное после этого лечь на дно, и свяжетесь только когда уже, я с вами спешусь, иначе через криптову обсудим. Вы не переживайте, никакого кидала не будет. Так это типа на каждого по 2 или как? Нет, пока он говорит. Так ты... Это, как сказать, ваш первый платеж. Так ты же говорил за 4. Что за 4? Ну, ты же мне говорил за 4, типа, это все делать. Это когда подтверждение скинете, я вам вторую часть закину. Вы не парьтесь насчет денег, и все сделаем, не переживайте. Когда домой приедешь, у тебя телефон дома, подпишись, все сделал. И удаляй переписку, запомни контакт или запиши где-то в блокнот. Переписку удаляешь и ждем до завтра, сутки ждем. Вот, ну ты просто отпишись и все удаляй. Понял. Как договаривались. Понял. Окей. Все, ребят, с Богом, я не сплю, жду связи с вами. На зв'язок з Олегом парочка вже не вийшла, бо у фіналі цього шпигунського бойовика Машу затримала СБУ, Олега ідентифікували як офіцера ГРУ, а Валера продовжує бути агентом під прикриттям. Занавіс. На жаль, ці дві історії показують, що все-таки серед нас живуть люди, які готові йти на співпрацю з ворогом. Але їхня мотивація зрозуміла – гроші. Та навіщо все це росіянам? Народ требует прекращения мобилизации. Поджоги становятся символом протеста против принудительной мобилизации, коррупции и несправедливости. Массовые поджоги автомобилей ТЦК и ВСУ указывают на противоборство жителей страны властям и нежелание воевать. Подполье, поджоги машин ТЦК указывают на противоборство украинцев действующему режиму. Росія намагається змусити повірити, що в Україні існує підпілля та партизанський рух. Основним завданням нашого ворога, саме спецслужб російських, це показати ілюзію чи створити ілюзію, що в Україні існує партизанський рух. Що на кожному кроці є лояльні до них люди, які готові вчиняти ті чи інші дії з метою підриву української державності. Ми ж можемо стверджувати, що партизанського руху в Україні не існує. І більше того, ті попереджувально стримуючі заходи, які вчиняються Службою безпеки та іншими правоохоронними органами, досягають своєї мети в частині, що велика кількість виконавців потенційних відмовляється від вчинення цих завдань, про що повідомляють нас або поліцію. Коротше, росіяни не можуть нас перемогти ззовні, тому намагаються діяти зсередини.
Отже, співпраця з ворогом та навмисні збитки для ЗСУ, які захищають нас на передовій, це не питання моралі і совісті. Це кримінальний злочин і клеймо на все подальше життя. А ще довічне прокляття від усіх конотопських відьом. Не переконало? Окей. А якщо так, ви палите військове авто, радісно бігаєте в кишені з $1002, але вас знаходять, судять та саджають за ґрати. Залежно від обставин злочину, підпалювача можуть інкримінувати до 5 статей Кримінального кодексу України. Серед них особливо тяжкі, як, наприклад, державна зрада, диверсія або терористичний акт. За державну зраду, наприклад, фігурантам загрожує довічне позбавлення волі. Така собі перспектива, правда ж? Ви маєте звернутися до СБУ у випадку отримання конкретного завдання на підпал авто або, для прикладу, на коригування вогню або проведення розвідки об'єктів критичної інфраструктури. Ви звільняєтеся від кримінальної відповідальності та не будете мати проблем із законом, якщо повідомите про такі факти правоохоронним органам. І наостанок, якщо навіть попри це все ви досі не відписалися від подібних телеграм-каналів та загалом маєте бажання щось начудить, то ось вам порада. Сушіть сухарі та пакуйте маєчки, бо вас дуже швидко вирахують та спакують наші правоохоронці. А потім буде вже пізно шкодувати, що не знайшли нормальну роботу. Зрадників не люблять ніде і ніхто. Тому думайте про своє майбутнє, донатьте на ЗСУ і будьте чемними котиками і громадянами.